В даному огляді ми розберемо особливості різниці між модельним рядом стійок безпеки, а саме SH12NE, SH14NE, MSF01C, MSF10C та MS11 Evolution. Всі матеріали основної конструкції стійки виготовлені зі сталі, що вирізняє бренд у преміум-сегменті. Модель SH12NE – це класичний варіант стійки журавель з традиційними видами фіксації в чотирьох точках. Фіксація основи і вертикального блока, регулювання висоти, кута нахилу стійки та виходу верхньої частини по довжині. Виконана зі сталі. В моделі SH14NE по суті система така ж сама, лише додається значно якісніше кріплення ноги з нейлону з металевим каркасом грушею. MSF01C – стійка вже більш високого класу. Тут додається пуш-з'єднання за основу цинкового сплаву на системі журавель, більш якісні основи, тринога зі свинцю та посиленого нейлону. Модельний ряд MSF – це вже більш професійне обладнання для використання в постійній роботі в агресивному режимі, наприклад, для прокатних компаній. У моделі 10C також додається ще одна пуш-система, яка дозволяє регулювати мікрофон вже на ближчій до артиста зоні. Що ж до стійки Evolution серії, то тут її можна назвати топом даної серії в сенсі міцності. Основа тринога виготовлена з комбінації цинкового сплаву і підсиленого нейлону. Міцні та якісні кріплення прослужать вам довго, і ви неодмінно будете задоволені як і амортизацією, так і стильним виглядом даної моделі.